Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 1 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 30 700 осіб, танків 1361, бойових броньованих машин 3343, артилерійських систем 659 реактивних систем залпового вогню 207, засоби ППО 94, літаків 208. Гелікоптерів 175, автомобільної техніки та автоцистерн 2290, кораблі та катери 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 519, крилаті ракети 120, спеціальна техніка 49. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому та Бахмутському напрямку. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!